я 45 років ніколи не служив в армії, я ніколи не знав, що я замість ноутбука і фінансової звітності буду тепер стояти з американським переносним зенітно-ракетним комплексом і збивати ворожі літаки. Водії, там, будівельники, інші цивільні спеціалізації, ніколи не служившої в армії, опановують новітнішу техніку. З джавеліна стріляють, там, з ПЗРК стріляють. З гранатометів, інших там модифікацій стріляють. Питання для нашого ворога: навіщо було нападати на Україну? Ви не розумієте, на кого напали. У нас же кожна людина може бути все життя мирною людиною, цивільною в житті, ніколи не стикатися зі зброєю і службою. Але коли приходить той самий час ЧЕ, коли на кону стоїть життя його, родини, взагалі існування як нації, то мобілізується те, що дуже багато років нас дрімало і не проявляло себе раніше. Що найважче у цій вашій роботі? Найважче? Ну, я, в принципі, чую. Ну, це нормально, не знаю. Може, і не нормально, але також психологічна стійкість дуже залежить. От, щоб і напарник був психологічно стійкий, досить таке, бо всяке буває. Якщо духу немає, то ти можеш хоч що знати, але ти, ну, не зможеш відпрацювати. От. Є дух. Є цілі, все. Да, є прильоти і тому подібне. Є небезпека. Кожна людина боїться, але ми задля однієї цілі об'єднались – звільнити Україну, перемогти. Тому так, ризикуємо. Я в 14-му році став вимушеним переселенцем з міста Луганськ. Я корінний луганчанин, приїхав недалеко, Луганська область, місто Сєвєродонецьк. Там жили батьки мої, мої дружини, тому ми вирішили там зупинитися. Майже 8 років прожили, знову розпочали життя, успішна кар'єра, діти навчалися, все це пішло, як відомо, прахом. Спочатку я залишався в місті, пішов до лав місцевої самооборони військово-цивільної адміністрації. От, допомагав евакуювати людей на потяг в Лисичанську, навантажував пісок, мішки для бійців на фронт. Потім уже, коли стали дуже щільні обстріли, вимушений був вивозити літніх батьків, дітей. Це було в березні, вже середина березня, ми поїхали в Черкаську область. От, і таким чином ми стали вже другий раз переселенцями. Там я пішов одразу до військомату, але так як не мав досвіду служби в армії, мене не одразу взяли, майже 4 місяці чекав. І вже десь у серпні я вдруге туди пішов, мене туди призвали до лав прикордонних військ. Хлопці, вони там ще кілометри десь ближче, ніж перельот походу. Крупненьке летіло. Коли ви познайомились? На білоруському кордоні, в Рівненській області. Мене тут раз поділили після навчального центру. Я приїхав, а хлопці там були на ротації. Так я потрапив, так. Да. Луганчанин, Луганський прикордонний загін. От така судьба, доля. У нас перемішано, бо цей. У нас був як Чопський прикордонний загін, ми коли мобілізовувалися. Потім нас перевели в Луганський отряд. І так,
всі, хто звідки? Ну, багато з Луганська. Ну, Луганська область, да, переважно. Зі Сходу багато хто. Це що, круті люди, класні люди. Кожен щось своїм цікавим. Є про що поговорити. Класно, класно. О, ну, там посадка, то їх там розрахунки на мене стоять і грали. Головне зараз перемога, тому що я, як ніхто, розумію, що після Луганська він пішов далі, а якщо не зупинимо мою дуту, він піде далі, всю Україну захопити. Тому це вже не 14-й рік, це набагато, набагато страшніша війна, більш повномасштабна з використанням всі наявні у них вже засобів ураження, починаю там від стрілкової зброї, закінчую авіабомбами, там 500-тонними, а то і більше. Я вже не хочу тричі бути переселенцем і нікуди виїжджати з України. І не хотів, і не планував, ні за кордон, нікуди. Тут я народився, в цій країні, тут хочу і бути, і жити. І щоб мої діти, внуки жили. Ну, тому приходиться сьогодні дуже велику ціну за це платити. Але що зробиш? Іншого вибору немає. Або моїх, або вони нас. Йоу!